Динамо сумеет это. Шторпс-то сыгран. Чемпион. Коснур, это харчу прийде, не називай, звати. Коснур, не все повисло, прила вже, бородики, дяк. Ранка тепер. Рівен з компсти, Клара. Ти, ніх не супрац, кажеш, дідель, доброголоска, Томаш, і лаужель, руду, ти гейки, прийки, а куди рік? Та в голову починає бати, як я пура пуп перели крещу. Джуга тут. Деякі приєк. Ти гейк, ну. Кажу, ну повихло, сказано. Кажу, ну повихло, це які ти приєк.